Ковальчук Юрій Євстафійович, уродженець міста Червоноград. Закінчую Львівський медичний, закінчував інтернатуру в Львівському медичному госпіталі. Приймав участь в першому Майдані, в другому Майдані. На Майдан! На Майдан! Я живу на околиці Києва. Якраз було дуже гарно видно всі вибухи, стрільбу і чутно все. Те, що було в Гостомелі, в Ірпені, в Бучі, дуже було добре видно фосфорні бомби. Ми з моїми друзями втрьох були у мене вдома і спостерігали це все діло з балкона. 29 березня ми прийшли з друзями в військкомат, у нас 6 чоловік, і пішли в армію служити. Так, до цих пір. Потім ще, ну, вже в армії будучи, далі на мене йшла волонтерка, і я далі забезпечував спецпідрозділи і тепловізорами, там, і дронами, і безпілотними апаратами. Один, то що я знаю точно, що одному спецпідрозділу врятував життя. І неодноразово. Була трагічна ситуація, їх перекинули в Харківську область. Один з них 200-й, кілька 300-х. Ми це дуже важко переживали, тому що та сторона знала, що він спецпризначенець. І не віддавали тіло, і хотіли тіло розіп'яти. І щоб наші прийшли, бо наші не залишають тіла. Ну і знешкодити їх, звичайно. Ну і наші хлопці розробили спецоперацію цілу, таки забрали тіло. От, і вже в Києві його поховали. Війна зняла з дуже багатьох людей маски. І знімає надалі. Те, що суспільство більше ніколи не буде таким, як воно було, це є однозначно. Хочу подякувати Help Heroes of Ukraine за неймовірну допомогу. На таку допомогу я довго чекав і шукав. Ми отримали форму, взуття, каски, окуляри, наушники, там, чехли, там, рукавиці, наколінники. Це дуже якісні речі, починаючи, скажімо, від бронежилетів і закінчуючи окулярами тактичними. Тому що каски – все дуже зручне, дуже високоякісне. І в нас таке дуже важко знайти, такої якості.